У бродівських школах відбулося свято першого дзвінка. Про один із них – наступний сюжет до вашої уваги. На території навчального закладу зібралися учні на свято першого дзвінка. За доброю традицією, після звучання державного гімну України до присутніх звернувся директор школи Юрій Мельник. Нам треба будувати свою державу вільну, незалежну і сильну. І робити це кожного дня 24/7. Тому звертаюся до вас, і маленькі гімназисти, і випускники. Ваше завдання сьогодні – здобувати знання, стати патріотом своєї держави, опанувати всі сучасні технології, а наше спільно з батьками завдання – створити для цього всі необхідні умови. Після цього пролунала хвилина мовчання за загиблими в російсько-українській війні, і слово також надали випускникам школи. Нові знайомства і перша закоханість, записки під партою і безсонні ночі над домашнім завданням, повільні підйоми і такі ранкові запізнення. Лінійки, газети і прочухане, але не злосні, ніби від мами. Тут ми всі ще трошки діти, але вже й трішки дорослі. Набиваємо гулі і здобуваємо досвід. Колись ми всі якнайшвидше хотіли закінчити школу, а отже наш останній рік. Складно сказати, які емоції нас переповнюють, радість чи сум. Але одне ми можемо сказати з певністю – шкільні роки назавжди залишаться в наших серцях. Також майбутні абітурієнти заспівали пісню «За Україну», і це було дуже зворушливо. З вітальним словом звернувся також настоятель храму Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди отець Ярослав Царик. І зложимо до молитви руки, щоб мали ми сильної духовної залуки, щоб завжди підносили молитву до Бога, щоб щаслива була наша життєва в Україні дорога. Наприкінці заходу пролунав перший дзвінок. Від телеканалу «Броди онлайн» ми бажаємо усім учням мирного навчального року і хороших оцінок. Сергій Нікишин, Володимир Дерейко, телеканал «Броди онлайн».